Миколаївський вельбір. Мій дід думав, що земля – то небо, а тому часто ходив поміж хмар, трави і квітів, городини та курей. І був він як Бог, а я біля нього, як янголяр. А дід казав, що я дідів народ, він вважав, що я сонце, а потім, раптом, діда забрала земля до себе, саме воно небо. Мені залишились спадок дідові казки без кінця і скрипка з підбитим крилом. Та граю я на скрипці поезії смичком пера, і мрію іноді, що колись, коли я вже сам матиму внука, скрипка затріпоче смичком в його руках і полетить, як в руках дідових.